Запорізька спортсменка Любов Черепаха виборола золото на чемпіонаті Європи з гирьового спорту. За 10 хвилин вона виконала 235 ривків гирею вагою 12 кілограм. У мене було дві суперниці. Я виступала у ваговій категорії понад 75 кілограмів і віковій категорії 55-64 роки. Перший день мені прийшлось судити, це дуже важко, напряжно, бо судити треба жорстко, бо це чемпіонат Європи. На другий день мені прийшлось виступати, і те, що ти не зміг повноцінно відпочити, це сказується на результаті. Я їхала з мрією зробити новий рекорд світу. Ну, але сталося так, як сталося. Я підняла гирю 235 разів, але хотілося на 252. Це був би рекорд. Загалом в змаганнях, які відбулися в Італії, з 2 по 4 грудня взяли участь 170 спортсменів з 14 країн світу, сказала Любов Черепаха. Для мене дуже важливо було привести перемогу до Запоріжжя, бо всі ми в цьому місті живемо в напруженому стані. Тому привести перемогу – це привести перемогу.